Завтра по вашему адресу запланирована развозка и доставка этого набора нашими волонтерами. Поэтому будьте, пожалуйста, дома. Дніпропетровський центр соціальної відповідальності працював протягом усього карантину. Завдяки спонсорським коштам, 10 мільйонам гривень, які виділив керівник Дніпропетровської обласної організації партії «Опозиційна платформа за життя» Геннадій Гуфман, команда центру та волонтери змогли розвести більше ніж 128 тонн продуктових наборів. Їх отримали самотні люди похилого віку. Городською командою «Оппозиционная платформа за жизнь» в кратчайшие сроки был создан офис, организована работа центра, в которой работали операторы клуб-центра, в которой работали люди, отвечающие за закупку продуктов питания, за їх хранення. Долучилися до роботи центру сотні небайдужих городян. На базі партійних осередків у різних містах області налагодили роботу волонтерських центрів. До ініціативи Дніпра долучилися Кривий Ріг, Кам'янське, Новомосковськ, Синельникове, Павлоград, Тернівка, Нікополь, Покров та Підгородне. На наш призив відкликнулось більше 250 чоловік. Из этих людей мы создали там порядка 30 групп. Тем самым у нас получилось охватывать просьбы о помощи, ну, не просто с каких-то вот центральных частей там каждого района, а и там самого дальнего конца Новокадацкого района, самого дальнего конца Самарского района. Наприкінці травня через пом'якшення карантину Центр соціальної відповідальності свою роботу призупинив. Однак в ОПЗЖ обіцяють усі звернення з проханнями про допомогу. Допомогу, які отримали від мешканців до 22 травня, опрацюють і продуктові набори розвезуть адресатам. Оксана Корнієнко, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий».